Засідання виконавчого комітету, яке відбулось 13 вересня в Умані, розпочали із вручення почесних грамот уманчанкам головному спеціалісту від житлово-комунального господарства Ларисі Гуртовенко, виконуючій обов'язки головного лікаря міської лікарні Людмилі Лісаченко та завідуючій відділення Центру соціальних послуг Ользі Ротай. Також подяку міського голови отримав старший викладач УДПУ Олександр Коваленко. А першим питанням заслухали звіт про виконання показників програми економічного і соціального розвитку за перше півріччя поточного року. За січень-червень 2017 року промисловими підприємствами міста реалізовано продукцію на суму майже 992 мільйони гривень, що на 43% більше показника січня-червня 2016 року. За січень-червень 2017 року підприємствами міста Умань виконано будівельних робіт на суму 21 мільйон гривень, що на 12% більше показника січня-червня 2016 року. Протягом січня-червня 2017 року прийнято в експлуатацію 13,8 тисяч квадратних метрів загальної площі житла, що на 53% більше показника відповідного періоду минулого року. Обсяг роздрібного товарообороту підприємств, основним видом економічної діяльності яких є роздрібна торгівля, становив 5,9 мільярди гривень. Станом на 1 липня 2017 року в місті на обліку перебувало 386 юридичних осіб підприємницьких структур та 3883 фізичних осіб підприємств. За перше півріччя 2017 року надходження платежів від діяльності суб'єктів підприємництва до зведеного бюджету склали 53 мільйони гривень, до місцевого бюджету 34,4 мільйони гривень. За рахунок надходжень від діяльності юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців забезпечено формування 22,7% зведеного та 23% місцевого бюджету. В цілому за звітний період до міського бюджету надійшло 483 мільйони гривень доходів, з них до загального фонду 465,5 мільйони гривень, до спеціального фонду 17,5 мільйони гривень. Із загального фонду до бюджету розвитку спеціального фонду передано 7,3 мільйони гривень. Видатки міського бюджету за перше півріччя 2017 року проведені у сумі 482,8 мільйони гривень, у тому числі за загальним фондом 460,5 мільйони гривень, за спеціальним 22,3 мільйони гривень. У звітному періоді виконувались роботи на об'єктах, які були включені до переліку пріоритетних об'єктів та заходів програми економічного і соціального розвитку міста Умань. Зокрема, по об'єктах охорони здоров'я загальний обсяг освоєних коштів склав 1 мільйон 484 тисячі гривень, по об'єктах комунального будівництва 28 мільйонів 760 тисяч гривень, по об'єктах інших галузей обсяг освоєних коштів склав майже 602 тисячі гривень. Також внесені зміни до рішення виконкому від 27 вересня 2012 року про затвердження умов конкурсу з перевезення пасажирів міськими автобусними маршрутами та порядку проведення конкурсу. Узгоджено проведення конкурсу з перевезення пасажирів міським автобусним маршрутом 10А, ГРЕС Нова Умань, графік номер 3. Внесені зміни до рішення виконкому від 12 січня цього року про затвердження графіків руху пільгових автобусів міськими автобусними маршрутами загального користування в Умані на поточний рік. Погоджено порядок організації торгівлі продовольчими та промисловими товарами під час святкування Рош Хашана та масового перебування в місті паломників-хасидів у вересні цього року. Члени виконкому ознайомились із режимом роботи закладів охорони здоров'я в період підйому захворюваності на гострі респіраторні інфекції. У зв'язку з сезонним підйомом захворюваності на грип і гострі ГРВІ, з метою своєчасної організації вжиття профілактичних санітарно-гігієнічних епідемічних заходів, спрямованих на попередження імунізації можливих епідемічних ускладнень. Вирішив: перше, внести необхідні корективи до плану з організації профілактичних епідемічних заходів на сезон підйому захворюваності на грип і гострі респіраторні вірусні. Забезпечити оперативний аналіз та своєчасне перегування здійснення профілактичних епідемічних заходів сезону 2017-2018. Передбачити своєчасне асигнування закупівлі вакцин проти грипу і інших засобів профілактичних лікування грипу та ГРВІ. Організувати та провести імунізацію населення, забезпечивши виконання плану щеплення проти грипу груп ризику, дотримання належних умов транспортування і зберігання вакцин. Проводити щоденний моніторинг епідемічної ситуації захворюваності на грип і ГРВІ з метою своєчасної реагування на здійснення комплексу профілактичних заходів.
розглянути питання щодо своєчасного проведення серед працівників профілактичних щеплень проти грипу жовтень-листопад 2017 року, застосувати засоби неспецифічної профілактики. Організувати роботу в зимній період 2017-2018 року щодо отримання необхідних температурного режиму та забезпечення працюючих енергетичних вуличних приміщень для обігріву та прийому харчових продуктів. Забезпечити працівників засобами індивідуального захисту. 5 питань порядку денного засідання виконавчого комітету стосувалися відділу архітектури, містобудування і кадастру. В ході засідання 13 вересня прийнято рішення з 3 освітніх питань. Затверджена фактична мережа навчальних закладів освіти на 2017-2018 навчальний рік. У нас в мережі навчальних закладів відбулися деякі зміни. По загальноосвітніх навчальних закладах та шкільних підрозділах НДК міста, значить, збільшилась кількість класів з 316 на 323. 7 класів на добавилося. Відповідно, збільшилася кількість діток. У нас в минулому році навчалося 8060 дітей, в цьому році набрали 8252 дитини, що вимушуєте на 192 дитини більше. Середня наповненість при цьому не змінилася. Минулому році було 25,5, і в цьому році у нас вимушуєте наповненість 25,5. У дошкільних навчальних закладах у нас збільшилась кількість груп 151 на 152, це зараз рахунок відкриття нової додаткової групи на базі ВК номер 17. Крім того, на базі звичайної групи ДНЗ номер 12 створена інклюзивна група, те, що на сьогоднішній день вимагає час. По позашкільних навчальних закладах, минулого року, враховуючи день позашкільних навчальних закладів і позашкільний підрозділ на базі НВК «Міська гімназія», у нас почалося 3912 діток. І в цьому році також збільшилась кількість дітей, всього 4106 дітей. Погоджено зміни до штатних розписів структурних підрозділів відділу освіти на поточний рік, відповідно до яких відбулись зміни лише у господарській групі, скорочена ставка юриста. Та затверджені зміни до штатних розписів закладів освіти на 2017 рік. Хочу зупинитися на тому, що в штатних розписах закладів освіти в 17-18 навчальному році відбулись такі зміни. В зв'язку з відкриттям додаткової групи дошкільному навчальному закладі НВК, дошкільному підрозділі НВК номер 17 у штатний розпис було введено 3,55 посади педагогічно-обслуговуючого персоналу. Це згідно з типовими нормативами. Крім того, в зв'язку з створенням на базі звичайної інклюзивної групи у ДНЗ номер 12 введено в штатний розпис одну посаду асистента-вихователя. У зв'язку з тим, що у нас збільшилась кількість учнів, які навчаються на інклюзивній формі навчання, їх в минулому році було 14, зараз 21 дитина. Згідно з типовими нормативами, у штатний розпис ДНЗ додалося 3 посади педагогічних працівників. Загальна чисельність додаткових посад становить 3 посади, які компенсуються за рахунок саме коштів державного бюджету та 4,55 посад, які фінансуються за рахунок коштів місцевого бюджету. Але разом з тим, за рахунок впровадження заходів з економії, у нас скоротилося 4,05 посади, через що у нас на сьогоднішній день різниця між штатними нормативами по закладах відділу освіти з минулим роком становить лише 0,5 штатної посади. Надано дозвіл на видалення дерев у центральній частині міста. Мова йде про знайні насадження, які у нас попадають під реконструкцію площі Соборності, а саме даним рішенням погоджується пересадка 12 ялин на території парку Софіївку та видалення 35 дерев, які попадають в зону реконструкції, там, де буде розміщені інженерні мережі, де буде розміщена сцена. Було проведено обстеження цих дерев, вони мають незадовільний якісний стан. Цим рішенням ми погоджуємо їх видалення. Отримано внаслідок видалення деревина буде передана безкоштовно управлінню праці та соціального заходу населення для забезпечення малозабезпечених верств населення. Всі дерева, які обстежили, ялини, які у нас на площі Соборності, вони вирубатися не будуть. Ні. Ми їх пересаджуємо на території парку Софійка, в подальшому парк Софійка є домовленість, буде за ними так доглядати. Визначили міста, місця, де вони будуть, є відповідні ці структури, спеціалісти, які використали. Вони робили обстеження, що вони кажуть, вони приживуться ці дерева? Даю гарантію, що приживуться. Що приживуться? Да. Все, ви можете заспокоїти у майчан, що за моїм дорученням ніхто нічого не буде вирубати. Так, хочу заспокоїти. Все, я вам дякую. Також затверджені місця розташування тимчасових контрольно-пропускних пунктів. Дане рішення було підтримано з метою належного забезпечення виконання заходів, пов'язаних з масовим перебуванням в місті братських поселів у вересні 2017 року. Цим рішенням затверджуються місця розташування тимчасових цих пунктів з 15 вересня по 26 вересня поточного року. Знаки закуплені
будемо облаштовувати ці контрольно-пропускні пункти з врахуванням цих вимог, які ми отримали від поліції. В деяких місцях будуть встановлені бетонні загороджі для того, щоб унеможливити там якісь терористичні ці всі проблеми. За рішенням членів виконкому призначений опікун над майном дитини-сироти. Прийнято рішення про участь батька у вихованні малолітнього сина та про звільнення від обов'язків піклувальника. Наданий дозвіл на укладення угод, що потребують нотаріального посвідчення. Прийнято рішення про нагородження відзнаками виконкому «Кращий за професією» та «Меценат Умані», а також почесними грамотами виконкому Уманської міської ради. Затверджено положення про спостережну комісію при виконкомі Уманської міської ради і вирішено надати одноразову адресну матеріальну допомогу окремим громадянам.